Почнемо з цитати Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії, що він заявив напередодні цієї зустрічі в Парижі. Росія, як член Нормандської четвірки, сформувала рамки, які лягли в основу мінських домовленостей. Ці домовленості передбачають вирішення всіх питань через прямі переговори між Києвом, Донецьком і Луганськом. Зеленський повинен буде докладати і пояснити, як він бачить нам свої дії щодо виконання мінських домовленостей. От мені цікаво, пані Ірина, так я розумію, що ми зачепилися за першу пику, то у мене відразу в голову лізе всяке недобре. Ну, але для мене отут так, для мене важливо, що Київ має вирішувати всі свої питання через прямі перемовини з Донецьком і Луганськом, але в нормандському форматі Росія приймає участь. Фактично нас штовхають до перемовин з ЛНР-ДНР, що ми маємо їх визнати, сісти і про щось говорити. Принаймні так хоче Росія. По-перше, ми навіть не маємо вживати цю абревіатуру. Бу з трьох букв в першому контексті, в другому контексті. Це по-перше. По-друге, з терористами і сепаратистами ніхто не провадить жодних перемовин, тому що терорист і сепаратист має довічно сидіти або в тюрмі, або, на мою думку, найкраще на електричному стільці. Тобто з ними саме така має бути домовленість. І якщо оцей з конячим ліцом чоловік щось нам радить, то завжди треба робити абсолютно навпаки. Так? От тут абсолютно з вами солідарна. А тепер нарешті я доходжу до цього останнього формулювання «мінські домовленості». І хочу, щоб наше суспільство врешті-решт почало аналітично мислити. Бо наше суспільство, за геніальним висловом геніального Донцова, це є суспільство безхарактерників. Чому ми маємо таку проблему з нашою державою? Тому що в нас в державі живе немало розумних людей, часом навіть мудрі трапляються. Але ці і розумні, і часом мудрі, вони не мають насправді дуже важливого – характеру. От відсутність характеру призводить до такої катастрофи і до улюбленого спортивної гри українців наступання на ті самі граблі. Так? Тому я дуже хочу, щоб наше суспільство, ото на ніч, подумало собі над тим, звідки у нас взявся мінський формат домовленостей. Мінський формат домовленостей був накинутий Україні Москвою, і мінський формат домовленостей був прийнятий попередньою владою.